Сьогодні наша мама хоче зробити баклажани. Розкажіть нам, ви закип'ятили воду і вкинули туди баклажани? Щоб трошки горкость зійшла. Щоб зійшла горкость, так? Можна і духовці, але щоб духовці це треба розрізати. Я думаю, вже... Скільки ви їх тримаєте так? Не засікала, може, я думаю, 5 хвилин хватить. 5 хвилин і все. Не треба, щоб воно ж зварювалося. Так, да, можна вже виключати і зливати воду. Може, виключу, хай трошки ще побуде, водить, щось. Ну, покажіть, от інтересно, ми взяли білі баклажани. А ви оце вкинули, і вони зразу стали такі коричневі, да? А там білі. А ну ще підніміть отак, щоб ми подивили. Он який він, білий. Ні, ну вони не зовсім білі. Вони синіють в гарячій воді, вони такі от буріють. Хоч вони і були білі, і все рівно вони отакі, отакі цікаві. З одної сторони білі тепер. Оце ви його кинули, воно кипіло, і того вони... Зразу стали, да, наче як від кипятку. Ну все, хай полежить, да, а потім зіллєм. Може воно все виключене, хай побуде в водиці. Минут, може, хай 10 побуде в водиці. Так, баклажани достали, воду злили. Ви пробували, вони не гіркі? Ану, вкушу. Та не должно гірке бути. Воно не должно бути гірке. Нема гіркоти. Чудово. Гіркота у нас зійшла. Тепер розкажіть, що ви тут? Чесничок? Чесничку натру. М'ясо поставила, відварю. М'ясо відварюємо. Що ви взяли м'ясо? Свинину? Трошечки м'ясо. Свинину. Ну, грам, може, 200, не більше там м'ясо. 200 грам м'яса? Да. Чесничок натертий. І сир твердий. І помідор, буде... Помідори. Спершу накладу м'ясо. Зробити якусь ямку? Отак я виріжу його зараз ножиком. А можна ложкою, ану? А ложкою? Ні? Вже, да. А ну, якщо ложкою? Да, ложкою. Отак ось. Ну, получається, ні? Ножом треба? Це ножом. Ні, ну можна. Можна. Отак ось. Отака буде ямка. Оце, щоб оцю все вибрати. Я трошки, навірно, таки ножиком лучше. Потім можна буде і оцю з чимось змішати, теж смачно вийде. Оте, що вибирається. Ну, я його там просто покладу з боку. Може, можна для того, щоб так, щоб поставити його. І хватить. Щоб воно ж теж не повністю вибрати. Да. Оце сюди накладеться спершу. Отак ось я покажу. Спочатку будуть помідори? Ні, спершу м'ясо положимо. Спочатку м'ясо. Молоте. Ну, перчиком притрусить його, щоб воно було підсолити. Яке зварили, змололи, і сюди м'ясо ми покладемо. М'ясо. Тоді зверху м'ясо чесничком. Чесничок чуть-чуть буде. Да. Тоді помідорчик зверху. Далі помідорчик. А потім твердий сир. Сир. І в духовку. І в духовку запікаємо. Запікаємо і все їж. І буде смакота. Побачимо. З півчаса добре. З півгодинки, так? Да? А яку температуру ставили? А тут її нема. А отак, як ви, якщо приблизно? Ну, це як... Десь 200. 200, 200, бачу. Це рівно. 200. Так. Да. І ось ми вже їх витягнули. Отакі красиві. Зараз ще красиво викладемо. І смачно. Я скуштувала смачно. А це залишки. Такі залишки у нас. Мені теж подобається. І так у нас тут. Непогано мене їсти. Баклажан. Далі дірочка для того, щоб м'ясо відварене і перекручене. Потім помідори. Трошечки чесничку для смаку. І зверху притрушено сиром. І все це було в духовці півгодини. Півгодини. Ну так. Дякуємо вам. Так, добре все. Все смачне.
спробуємо. Спробуємо наші баклажани. І їсти їх потрібно зі сметаною. Тому візьму самий маленький. Так? І візьму сметанку. Треба подивитись. Смачно, мені подобається. Мені уже подобається. Давайте спробуємо. Так. Тепер. Можу сказати, що можна і трішечки менше в духовці тримати. Мама просто боялася його, щоб воно не було сирим. Можна трішечки менше. Але смачно. Друзі, рецепт получився вдало. Чудовий. І нагадую вам, канал мій називається «Соняшники». Тут ми, друзі, лише готуємо. Сьогодні у нас готувала мама баклажани запечені з м'ясом, з помідорами і з сиром. Зверху сир. Можна тримати в духовці 20 хвилин. Дуже смачно. Мені подобається отак. З вас лайк, підписка, якщо ви ще не підписані на мій канал. Тисніть, друзі, обов'язково на дзвіночок. Пишіть коментарі хороші. І скуштуйте. Дуже смачно. Ми придумали самі. І цей рецепт може жити. Дуже смачно. Дякую, що ви зі мною. Друзі, всім вам дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Експериментуйте, пробуйте, діліться своїми рецептами. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, тисніть на дзвіночок. У мене ще багато ідей, є багато заготовок, які я хочу вам показати і виставити. Не завжди вистачає часу. Але ще побачимось. Гарного вам дня, друзі. Дякую.